На зараз ми маємо новий штам вірусу, так званий Дельта, який є більш заразним, і ним, на жаль, хворіють діти та молоді люди. І хочу сказати, що це призвело до нової, більш сильної хвилі захворюваності. Так ми відкрилися ось тільки декілька діб, і ми вже заповнені. І вважаю, що є дуже правильним прийняття рішення Міністерством охорони здоров'я про дистанційне і Міністерством освіти сумісно про дистанційне навчання. Так, це вірне рішення. Я як лікар, який лікує, на жаль, і фіксує ці смерті, я можу сказати, що, можливо, це і раніше треба було прийняти. Також хочу сказати, що серед цих госпіталізованих наших пацієнтів ми маємо досить малий відсоток, це менше 5, навіть 3 чи 1 відсоток, це люди, які є вакциновані. Так, наприклад, з нашої стаціонару в день, якщо госпіталізуються 23 чоловіки, то це може бути один чи два вакциновані людини. Навіть однією дозою, тобто це ще не є повна вакцинація. Виходячи з цього, ми бачимо, що більше 90% – це пацієнти, які не вакциновані. Да, я вже закликаю рік за те, щоб ми вакцинувалися. Ми б не мали, мабуть, ні карантину, ні дистанційного навчання, аби ми були всі вакциновані.